Разом з нами ти станеш популярним, успішним, а головне – відкриєш свій талант і не втратиш час. Like a star, you're shining so far. Хай несе мене ріка і суренда. Твоє майбутнє у твоїх руках, і ти повинен вже сьогодні створювати своє життя. Вибір за тобою. Запрошую всіх ходити в кадрики. Кадрики – це круто. А у нас команда професіоналів, які знають, як і вміють працювати. Приходь на курс «Телезірка або вокал». Кастинг за телефоном 097-42-13-330. Ми готові відкрити для тебе світ телебачення, глянцу, шоу-бізу і запалити твою зірку. Наші випускники стали студентами найкращих вузів країни. І ти можеш бути серед них. Усім привіт! Сьогодні ми знову зустрілися з вами, щоб відкрити дещо нове. Літо уже у розпалі, але не потрібно забувати і про навчання та саморозвиток. І сьогодні я вам покажу місце, де можна відпочити і отримати багато нових знань. Для відпочинку та читання. Тому тут створені усі умови для вибагливого читача. Сучасна бібліотека – це не просто фондосховище, а місце з книжками та спілкуванням. Тут люди обмінюються ідеями. Ви запитаєте, чому саме смарт-бібліотека є такою чудовою? Адже тут є багато можливостей для саморозвитку. Унікальна смарт-бібліотека, а тим, що тут мобільна платформа, де ви можете отримати нові знання. Чим вона розумна? А розумна вона тим, що на такій невеликій території ви можете отримати багато нових знань. Скажіть про особливість вашої бібліотеки. Смарт-бібліотека – це розумна бібліотека, поліфункціональна мобільна платформа для всілякого розвитку – і освітнього, і дозвільного, і інтелектуального, і технологічного мобільного. Мобільна чому? Тому що вона трансформується. Можна совати меблі, можна ставити їх за своїм положенням, як потрібно. Складається з двох рівнів – першого і нижнього рівня. Надаємо всілякі послуги – і освітні, і інформаційні, і соціальні. Тобто ми працюємо для цієї громади мікрорайону Рясне. Можна читати не лише в друкованому вигляді, а й не в паперовому, а й в електронному форматі. Тобто у нас наявні і електронні книги. А також неформальна освіта – це використовуємо інтерактивну дошку. Бібліотека обладнана для смарт-навчання. Люди можуть тут відпочивати та навчатися, а також креативно проводити час за активними іграми. Можна поділити на 7 функціональних зон, які знаходяться на двох поверхах. Є пізнавальні книги, комп'ютери, планшети, інтерактивні дошки – все для вашого розвитку. На базі бібліотеки буде проводитись багато проєктів та заходів. Також тут є місце для малечі, де будуть проводитись дошкільні заняття. В бібліотеці
гості є можливість користуватись потужними комп'ютерами та планшетами. Також гості мають доступ до інтерактивних дошок. Вони можуть дивитися мультфільми або різні фільми. Як можна потрапити у вашу бібліотеку? Для цього, щоб потрапити у нашу бібліотеку, нічого не потрібно. Ми відкриті для всіх і для кожного. Для того, щоб брати книги додому, ми заводимо формуляр, де вказуємо дані дитини, прізвище, ім'я, ініціали. Тому потрібно ваше бажання класно провести час, дізнатися щось нове, цікаве. У такій бібліотеці буде цікаво навчатись, це так точно. Не лінуйтесь до навчання, шукайте різні способи для розвитку. Адже це можна робити не лише пізнавально, а й весело. Вам подобається в бібліотеці? Так, звичайно, дуже подобається. Ми раді, що в цьому районі відкрили бібліотеку. Тут для дітей багато заходів різних цікаво, навіть для самих менших є літературні сніданки. Нам дуже подобається великий вибір літератури дитячої. Мені подобається тут, а тут можна відпочити та пограти і розслабитися від школи. Тобі подобається в бібліотеці і чому? Дуже подобається, тому що тут дуже цікаво. Я люблю читати. Якщо ви не знаєте, як зайнятися у вільний час, дивіться програму «Схвалено дітьми». Адже я готую для вас завжди найцікавіше та найпопулярніше. Чудові ноті ми будемо закінчувати. Шукайте нас на Фейсбуці та Ютубі. А з вами була Юлія Цекі та програма «Схвалено дітьми». Усім па-па! Разом з нами ти станеш популярним, успішним, а головне, відкриєш свій талант і не втратиш час. Твоє майбутнє у твоїх руках, і ти повинен вже сьогодні створювати своє життя. Вибір за тобою. Запрошую всіх ходити в кадрики. Кадрики – це круто. А у нас команда професіоналів, які знають, як і вміють працювати. Приходь на курс «Телезірка» або «Вокал». Кастинг за телефоном 097-42-13-330. Ми готові відкрити для тебе світ телебачення, глянцу, шоу-бізу і запалити твою зірку. Наші випускники стали студентами найкращих вузів країни. І ти можеш бути серед них.